Один з моїх знайомих звернувся, що командир сказав, що потрібно їм дістати необхідні речі. Тоді, чесно, взагалі не знала, де їх шукати. Волонтерка з Тернополя Олександра Борко розповідає, як почала допомагати військовим. Просто написала в один із чатів, потрібна допомога, і кинула список. І відгукнувся Юра Королишин, він був керівником молодіжного центру, і відгукнувся, що вони можуть допомогти зібрати. З того часу, каже Олександра, волонтерить. Дівчина збирала та разом з іншими волонтерами відвозила допомогу захисникам на передову. Точно на 2 мільйони була зібрана сума загалом за півтора року, ось цих, що триває повномасштабне. Були різні речі зібрані, насправді куплені. Ми збирали і на бронежилети, і на різного такого роду, як рукавички, навушники, там, не пам'ятаю, чи на каски теж збирали, на авто збирали гроші. Згодом, каже Олександра, зібрала команду із 10 волонтерів. Коли окупанти підірвали Каховську ГЕС, Олександра почала допомагати херсонцям. Я поїхала туди 8 червня, через 2 дні після того, як розбомбили ГЕС. Чисто, щоб допомогти, тому що не могла сидіти тут. Вона розповідає, за донати закупили човен, продукти, питну воду, одяг і відвезли їх у Херсон. Там я була 4 дні, ми допомагали там евакуювати людей, тварин, розвозити різні продукти там по воді. Більше того, я скажу так, що в мене до того був 5 років страх води. Я не плавала взагалі там на човнах і так далі, мені просто реально був страх. В Херсоні я його переборола. Під час наступної поїздки до Херсона волонтери відвезли 4 тонни допомоги, каже Олександра. 3 генератори ми купили і близько 13 помп і десь приблизно 9-8 шлангів до цих помп, щоб можна було викачувати воду. Олександра Борко розповіла, чому допомагає херсонцям. Те, що відбувається зараз, це насправді катастрофа дуже великого масштабу, тому що людям велику територію досі затопило. Там, якщо ви бачили новини, близько 80 сіл, частину міста Херсон. І там затопило, наприклад, в самому Херсоні. Ми були там і допомагали людям виносити там речі з домів. Наступна проблема – це те, що зараз спека, воно все гниє. Там постійно обстріли жителі Херсону або Херсонщини, постійно потрапляють під обстріли. Навіть розстрілювали і волонтерів, на жаль. Дівчина каже, винесла з підтопленого будинку кошеня. Ми привезли його сюди, він пожив десь тут 2 з чимось тижні. Ми водили його до ветеринара, але, на жаль, врятувати не вдалося. Про свою волонтерську діяльність Олександра звітує на інстаграм-сторінці. Лілія Лобур, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.